дуже сподобалось безпотрон. То, що він може нюхати, ну, що він може знайти любу міну. Ілі ти увійдів вибух. Ілі людина, яка на ній упала, тоді треба дзвонити 103 ілі і звати ти дорослий. А якщо ти вийдеш вибух, тоді дзвони, ну, кликай дорослих і дзвони в 101. Залучаються на всі розмінування і на розмінування деокупованих територій Донецької, Харківської, Миколаївських областей. І якщо наші війська звільнять Запорізьку територію, то ми обов'язково приїдемо до вас розміновувати ваші території разом зі своїми колегами. На території Чернігівської області лише виявлено, вивезено і знищено більше 60 тисяч вибухонебезпечних предметів. Слава Україні! Героям слава!